Розкажіть трошки з вашої точки зору, як реагували військові, наші захисники на те, що відбувається в Росії, за кого вболівали, за обидві сторони, і чи виправдали очікування ваші? Ви знаєте, дуже багато захисників робили свою справу. На жаль, бої на фронті не щухали на Донецькому напрямку. На багатьох напрямках, як і орки, намагалися і просуватися, і обстрілювати, десь пробували якісь штурмові дії влаштовувати. Такі сили оборони завдавали дуже багато втрат ворогу, знищували і склади з боєприпасами, і техніку, і скупчення живої сили, і активно-активно діяли. Те, що відбувалося вчора в Оркостані, це ще раз доводить про те, що там насправді це імперія зла, імперія феодалів, які між собою гризуться, які між собою там ніяк не можуть поділити, хто є цар, коли вже весь світ бачить недолугість і неміч царя, який хоче відновити радянську російську імперію, і йому нічого не вдається. Українська армія завдає йому репутаційних та й в принципі втрат. Тобто ворог несе втрати, ворог несе поразки, ворог на багатьох ділянках втрачає захоплені території. Це все показує про те, що це глиняний колос, точніше колос на глиняних ногах. І ці події вчора, ну, мені ні за кого не вболювали, не можна вболювати за жодної ЗСУ, що там всі сторони того конфлікту є злом і військовими злочинцями, з якими нам доводиться воювати або доводилося воювати на теренах України, на території України. Тому єдине, що ми вболювали, щоб вони друг друга швидше перегризли в боротьбі за якусь ефемерну там чи владу, чи якісь це показує вкотре стагнацію режиму, те, що вони починають між собою гристися. Вкотре говорить про те, що режим має скоро впасти, і народи, які поневолені цією російською імперією, Московією, будуть рано чи пізно звільнені. І наша перемога вже не забагато. На вашу думку, чи повпливає ось ця спроба державного перевороту на Росії на наше просування на фронті, ну і, зокрема, на мотивацію російських вояк, чи не замислюються вони зараз, за що вони воюють, оскільки їхнє військове керівництво не може навести лад навіть в їхній країні? Однозначно, коли починають князьки боротися за якісь там дивіденди, за якісь місця уже після розвалу Московської імперії, коли всі бачать, що їхній цар, не до цар, не до імператор, втрачає владу, коли він ганьбиться, коли будь-яка банда найманців, всяких злочинців може диктувати якісь свої умови, може влаштовувати перестрілки, може влаштовувати теракти, може влаштовувати будь-що на їхній території. Це вкотре показує і проводить певні аналогії з 1917 роком, коли Московська імперія з ватажками, з бандами перетворювалася, переходила в руїни хаоса. І сподіваюся, це вкотре показує, що солдати Оркостану – це безвольні раби, які, задача яких тут тільки помирати, бути гарматним м'ясом, як це відбувається. І хотів би вкотре відзначити мужність, зокрема артилерії 4-ї бригади Національної гвардії. Було декілька штурмів за червень місяць, тільки на одному маленькому напрямку. І артилерія що нашої бригади, що після 4-ї бригади, мужність бійців, відбивали штурми бронетехніки, відбивали штурми танкові, піхотні. І всі хлопці, всі бійці, і починаючи від тих, хто в окопах відстрілював ворогів, які пробували просуватися, закінчуючи, повторюється, артилерію нашої 4-ї бригади і 54-ї, дуже вдало працювали і відбили декілька броньованих штурмів, знищили цілу низку танків. І вкотре показує, що зусилля ворога, навіть коли вони концентрують до там, можливо, навіть до танкового батальйону, якщо казати разом з піхотою, в штурмових діях зводиться на нівець. На жаль, у ворога зберігається перевага як і в боєприпасах, так і в кількості. Але тут навіть зараз, навіть ці хвилини дуже гаряче, і ми намагаємося знешкоджувати ворожі артилерійські засоби, ворожі сили, ворожу піхоту, яка ще тим часом.
Перериваються у нас з'єднання з паном Володимиром. Розуміємо, що він перебуває безпосередньо на фронті, там не завжди стабільний зв'язок. Ми будемо намагатися зв'язатися іще раз і долучити пана Володимира для того, аби розпитати. Ось вже мені підказують, що Володимир Назаренко знову з нами. Пане Володимире, хотіла у вас уточнити, для ворога досі настільки важливо захопити Бахмут, тому що з ваших розповідей ми розуміємо, що вони ні на мить не припиняють боїв, ніякого затишшя немає. Наскільки вони досі кидають усі основні сили на цей напрямок? Ну, складно казати, на який напрямок вони кидають. Це більше схоже на огоню загнаного звіря, які ставили заручником свої ж тактики. Вони прекрасно розуміють, як тільки вони припинять спроби просуватися, як тільки вони припинять наносити величезний вогняний вплив по мирним містам, по мирним селам, лісам, полям, по яким вони щодня обстрілюють ешелонами боєприпасів, відразу у них почнуться проблеми, вони будуть змушені відступати. Адже, повторюю, знову ж таки, і наші солдати, і наші артилерії, і наші танкісти, і всі-всі-всі не сидять мовчки, вони теж намагаються і знищують величезних кількостей. Ну, тільки от, зокрема, те, що я казав, за один із штурмів вогневими засобами знищено штурмова група в 40 орків. Ну, тобто це показує про те, що ворог став заручником тої тактики, яку він набрав. Вони взяли ще більше, вони там друга армія, складають про себе якісь там фантазійні історії. Насправді вони ні на що не здатні. Вони стали заручником того, що вони мають підтримувати певний темп. Хоча на багатьох напрямках, і на Донецькому, зокрема, в тому числі, і наші побратими зі Збройних сил, це показує, що ініціатива поступово приходить до сил оборони України. І ворог не може тримати і не може поповнювати свої втрати в тій кількості, які їм хотілося б. Ну, пане Володимире, вчора з'явився навіть мем у соцмережах, що Росія, друга армія, уже на своїй території, нібито після Пригожинської. І ще не можу вас не запитати, з'явилася інформація від речника Сил оборони Таврійського напрямку. На Мар'їнському напрямку окупанти скинули на позиції ЗСУ хімічний боєприпас, але вітер подув у бік самих росіян, на щастя. Однак пан Шершень зазначив, що це був заборонений аерозольний хімічний боєприпас задушливої дії. Наскільки часто ворог вдається до таких заборонених прийомів? На жаль, ворог використовує різні заборонені боєприпаси по всій лінії, зокрема по одному із конкретних напрямків, де стоїть наша бригада, де стоїть бійці. Використовують і термобаричні, і фосфорні, і шрапнельні, і багато-багато інших заборонених боєприпасів, які фактично варварськи створювалися для масових знищень, але, ну ж таки, нам вдається певним чином протистояти. Наша задача – берегти життя кожного українського героя. Я дуже перепрошую, але дійсно події, бій триває, як то кажуть. Змушений дякувати вам за можливість. Так, звичайно, відпускаємо, бажаємо вам лише здоров'я, повертайтеся з перемогою.